20:30 на годиннику в ефірі «ЮА Поділля», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі коротко про такі теми. Жителі села Райківці Хмельницького району протестували проти обробки полів гербіцидами. 269 підписів із 500 необхідних зібрала електронна петиція щодо обладнання громадського транспорту Хмельницького системами кондиціонування та опалення. Вперше у Хмельницькому відбулись змагання з забігу та велозаїзду вгору на дистанцію 500 метрів. 12 мітингувальників села Райківці Хмельницького району зібрали сьогодні під Гвардійською сільською радою з проханням не віддавати землю приватним власникам, бо вони на ній пасуть худобу. Про це повідомила староста села Райківці Ганна Шевчук. Жінка додає, агрофірма, яка орендує ділянку землі, обробила її гербіцидами. Їх використовують для повного очищення полів від бур'янів. Тепер, каже, пасовища у селі немає, бо всі землі приватизовані. Ганна Шевчук, староста села Райківці, розповідає, земельна ділянка у селі біля річки була пасовищем. Тепер її виділили під особисте селянське господарство 5 учасникам операції об'єднаних сил – 2 гектари кожному. Вони заключили договір з агрофірмою та здали землю в оренду. Для нашого села це дуже важлива земельна ділянка, через те, що на ній люди випасають худобу. Це звернулися жителі нашого села з такою заявою, що земельну ділянку оприскують гербіцидами. В 12 годин під'їхали трактори і почали бризкати. Якраз люди пасли череду. І от їхній дзвінок, ми приїхали сюди на поле. Дійсно, тут сильний був, якраз вітер був з цієї сторони, як з Андріковець, і вонь дуже був. Сьогодні ми поїхали, написали люди заяву. Заяву звернулися з тим, щоб це пасовище залишили для людей, для громади. Жителька села Райківці Раїса Фліс розповідає, у череді 17 корів, додає, була першою, хто з місцевих жителів бачила, як обробляли землю гербіцидами. Це було п'ятниця, я пасла тоді череду і десь часов коло 12 заїхав трактор от з такими вілами. І почав бризкати, але я подумала, що поїде на поле. Дивлюся, ні, він розвернувся і пішов по березі берег пропити. Ми після обіду вже туди не гнали пасти, а пасли вже на другому березі, там маленькому, вузенькому, де нема худоби, де подітися, де напитися води. І запах, звісно, був. Перейшли ми на другий день, я пас черду після тютіраї. Приходимо, таблички, приганяємо таблички набити, запах конкретний, що неможливо навіть там на цім полі стояти. Хто набив тих табличок, хто їм розрішив туди їхати, бризкати. Наше один кусочок цього поля, і ми не маємо де пасти вже. А ми пасемо, ще моя мама там гуси, казала, пасла. А тут, видите, хазяї появилися, торг вже все в нас забрали. Цю землю. Чого нас не попередили, щоб ми, може, в той день не випускали худобу. Може, ми б її взагалі, ми то не маємо куди її вигнати в другий бік. Може, ми б її вдома тримали. Два дні людей тошнить, голови болять, люди в'ялі. І могла б і худоба потравитися. Ніхто не попередив. Лариса Гуца вважає, військовослужбовці, котрим надали землю, використовувати її під особисте селянське господарство не будуть. Хай свою дитину він после туди воювати, і тоді цьому атовцю дасть, хай йому дадуть там землю. В цьому болоті там неможливо нічого, ні посіяти, ні нічого, це підпасовище, тільки це віками воно там було. Наразі ми намагаємося зв'язатися із представниками агрофірми, яка орендує землю. Ганна Шевчук додає, жителі Райківців звернулися з заявою на ім'я селищної голови Гвардійської ОТГ. Далі цю заяву подали на прокуратуру Хмельницької області. Анастасія Збродова, Володимир Зайчуковський, новини на Суспільному, Хмельниччина. У Міноборони розповіли про стан здоров'я моряків, звільнених з полону в Росії. Нині вони знаходяться у головному військовому клінічному госпіталі. Серед них шепетівчанин Сергій Цибізов. Моряків оглянули лікарі, їм проведено необхідне обстеження та призначено поетапне лікування. Про це повідомляє прес-служба Міноборони. Начальник госпіталю Анатолій Казмірчук зазначив, що стан здоров'я моряків задовільний. Однак кожному потрібен час на лікування та обстеження. Також їм надають допомогу психологи та військовий капелан. –
271 підпис із 500 необхідних зібрала електронна петиція щодо обладнання громадського транспорту Хмельницького системами кондиціонування та опалення. Її автор – одна із спільнот у соцмережі. У зверненні просять обладнати міський громадський транспорт системами кондиціонування та опалення до 1 травня 2020 року. Чи можливо встановити кондиціонери та системи опалення у громадському транспорті, дізнавався Андрій Гуменний. Хмельничанин Назар Мілкий щодня користується громадським транспортом. Каже, електронну петицію підтримує. Підтримую, тому що зимою може бути холодно, а літом, мені кажеться, кондиціонерів не треба, бо вікна відкривають. Електронну петицію щодо обладнання громадського транспорту Хмельницького системами кондиціювання та опалення зареєструвала 3 вересня. Наразі вона набрала 271 підпис із 500 необхідних. Зареєструвала петицію одна із спільнот у соцмережі. Не писав раніше, бо, так сказати, сам не стикався з цією ситуацією, а нещодавно довелося проїхатися, скористатися послугами громадського транспорту. І це було ще не в самий спекотний день, здається, 24-25 градусів було. Встановлення кондиціонерів та систем опалювання у громадському транспорті передбачено технічними характеристиками, пояснює виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міськради Сергій Шепорев. На маленькій відстані транспортні засоби, які працюють по місту, на відстані до 50 кілометрів, їхня характеристика не передбачає кондиціонери. Чому? Тому що при постійному відкриванні дверей і постійному посадки та висадки пасажирів, сам пасажир, він може отримати захворювання. На Хмельниччині є громадський транспорт, який обладнаний кондиціонер, розповідає начальник управління Укртрансбезпеки у Хмельницькій області Віталій Дзюба. Хмельницький, Кам'янець-Подільський, є декілька маршрутів, в яких транспортні засоби обладнані. Хмельницький, Вінниця та Хмельницький рівне. По місту Хмельницьку є декілька транспортних засобів, які обладнані кондиціонерами, які обслуговують 29-й, 49-й маршрут. Олександр Мішин – приватний перевізник, котрий обслуговує маршрути номер 21-22 та 51, каже, встановлення таких систем недоцільне. Якщо на вулиці плюс 40, то в салоні автобуса має бути 35-37. Тобто від 5 до 7 градусів має бути нижча температура. Якщо буде ще нижча, всі будуть хворіти. Обладнання громадського транспорту кондиціонерами та системами опалення призведе до підняття вартості проїзду, каже заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. В тролейбусі треба встановити мінімум 2 кондиціонери, так само в великогабаритному автобусі. Вартість цього кондиціонеру приблизно по мінімуму від 3 тисяч доларів. Ну, грубо кажучи, це 75-80 тисяч гривень, але це не все, його треба обслуговувати, це додаткові затрати. Якщо петиція набере 500 голосів, то при наступному обрахуванні тарифу, очевидно, ми будемо включати витрати на кондиціонування в вартість проїзду. Андрій Гуменний, Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельницькі поліцейські з'ясовують обставини ДТП, у якій важко травмувався 30-річний пішохід. Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора, 8 вересня, близько 10-ї години вечора, поблизу села Правдівка Ярмолинецького району. Про це розповіла прес-секретарка головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, 40-річний житель Старокостянтинівського району автомобілем наїхав на 30-річного жителя Дорожнянського району. Внаслідок ДТП пішохід отримав перелом лівої ноги, садне та перелом лобної ділянки нижньої щелепи, політравми. Його ушпиталили до реанімаційного відділення Ярмолинецької центральної районної лікарні. Поліція ж відкрила кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху. Наразі тривають слідчі дії. Сьогодні з 22-ї години вечора до 6-ї години ранку 10 вересня призупинять рух громадського та автомобільного транспорту та відключать живлення контактної мережі на проїжджій частині вулиці Шевченка, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, рух транспорту обмежать на ділянці від вулиці Горького до Старокостянтинівського шосе у зв'язку з виконанням робіт з улаштування верхнього шару асфальтно-бетонного покриття.
Вперше у Хмельницькому відбулись змагання за бігу та велозаїзду вгору на дистанцію 500 метрів. Ділянкою для забігу стала вулиця Свободи – від Зарічанської до проспекту Миру. На змаганнях побувала наша знімальна група. На змагання зареєструвалися 150 учасників. Відбувалися вони у різних категоріях. Чоловіки змагалися окремо від жінок, велосипедисти у категоріях «маунтенбайк» та «велосипеди шосе», каже заступник начальника міського управління молоді та спорту Наталя Томусяк. За її словами, це перші подібні змагання не лише в місті, але й в Україні. Це велозаїзд та забіг вгору. Дистанція 500 метрів. Якщо ми говоримо про велозаїзди, то вони є аналоги в Україні, а самих забігів у нас немає такого в Україні, тому вперше, і ми сподіваємося, що це буде така ізюминка, наша вершина свободи. Спробувати власні сили на змаганнях з велозаїзду вгору вирішив хмельничанин Євген Ходак. Каже, велоспортом зацікавився 6 років тому та не займається професійно. Хочу отримати якісь нові позитивні враження, емоції, адреналін від участі, звичайно, тому що я вперше приймаю участь у подібних заходах. І у нашому місті, наскільки я знаю, це також вперше будуть проводитися змагання подібного виду. У забігу вгору взяв участь професійний спортсмен Тарас Чукань, який займається бігом на середні та довгі дистанції. Каже, готується до чемпіонату України з легкої атлетики. Сюди завітав випробувати свої сили. Що краще виходять за часом, а не за місцями, тому я працював на результат, відповідно, хотів бути першим. Я думаю, буде трошки легше. Насправді вдалося важкувато, але ще сили є на фінал, щоб поборотися за високі місця і хороший результат. Ці змагання так, спробувати щось нове для себе, нові враження. У змаганнях також взяли участь діти. Вони долали меншу дистанцію, ніж дорослі, каже Наталя Томусяк. Для молодшої категорії 7-9 років так само будуть відбуватися забіг та велозаїзд, дистанція 100 метрів. Та для старших дітей 10-13 років буде дистанція 200 метрів. Переможці змагань отримали медалі, грошові винагороди та подарунки від спонсорів. Леся Боровець, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на сьогодні. Наступний випуск в ефірі вже завтра о 7:30. Побачимось!